Тепер пропоную перейти до нашої постійної рубрики «Слово дня». Я думаю, ви пам'ятаєте, що з понеділка ми запустили такий собі невеличкий марафон. Ми вчимо цілий тиждень німецьку мову. До нас завітала гостя, дала нам цілий список тих слів, без яких ми не можемо обійтися у Німеччині. Сьогодні у нас такий інтерактив, сьогодні навіть вивчаємо мову через Skype. Будемо спілкуватися із дівчиною, яка там зараз живе. Вона знає цю мову, вона її вчила, і вона нам розкаже, як правильно вимовляти, на що робити наголос. Тож у нас зараз на Skype Яна Бічева, тележурналіст. Доброго ранку вам. Німці кажуть «Guten Morgen». «Guten Morgen». Так, от «Guten Morgen». Так, так, розкажіть, що у вас там із погодою? Бо цікаво, у нас тепленько, як у вас? З погодою насправді все трошки жахливо, оскільки дуже дощить та гримить. Зночі вже і до ранку. Дощить. Тоді будемо насилати вам з Миколаєва наші сонячні промінчики, щоб у вас там теж сьогодні потеплішало, дощик перепринився і було все тепленько. Отже, у нас сьогодні слово, наскільки я знаю, то ми сьогодні вивчаємо слово «чус». Що це за слово? Його переклад, наскільки ми знаємо, то там типу «бувай», типу як «чао», «бувай». От розкажіть про це. Саме так, але німці насправді вживають «чао» досить часто. Є така тенденція. Так, вони зазвичай це слово «бувай» застосовують слово «чус». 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 Трошки довше вимовити. Ага, зараз спробую «чус». «Чус», правильно? Вірно, супер. Угу. А які слова ще вони використовують, наприклад, для прощання? Можливо, там якісь добрі знайомі, окрім «чус», що ще використовують? Ну, насправді, навіть слово «чус» має свої варіації. Тобто, може сказати «чуске», «чусі», ось таке. Офіційним прощанням є «auf Wiedersehen». Але, наприклад, є ще «bis dann» або «bis später». Тобто означає, що до скорої зустрічі. Або, наприклад, «bis gleich», що означає зовсім до скорої зустрічі. Тобто, якщо ти на 5 хвилин кудись відійдеш, то можеш сказати просто «bis gleich», це означає, що я скоро повернуся. Нічого собі, слухайте, ну я думаю, оці саме вирази ми будемо вже використовувати, коли добре будемо знати німецьку, а чус це більш легко. Ось дайте, будь ласка, ваш список слів, без яких не обійтися в Німеччині, без чого, от, які слова необхідно знати обов'язково. Насправді, першим ділом Німеччини та заблукав, можу сказати «Ich habe mich verlaufen». Щоб люди зрозуміли, так, що цей заблукав, який потрібна допомога. Або, наприклад, коли ось ти привітався, вітаєшся або «Guten Morgen», «Доброго ранку», або це «Так, доброго дня», або «Що?», це «Hallo», «Галі», «Hallo», по-різному є. Все залежить від того, в яких стосунках ти з цією людиною, з якою ти спілкуєшся. Далі дуже важливим є сказати, після того, як ти привітався, зазвичай люди розпитують справи. В принципі, воно так само, тому тут «вігейсь». Слухайте, ну, я думаю, тепер будемо знати, у нас знову словниковий запас наш поповнюється, ми заповнюємо своїми словами необхідними, записуємо, не забуваємо до своїх словничків, щоб знати цю мову. От скажіть від вас, чи можливо вивчити німецьку там за 2 тижні, за місяць, до поїздки, і от найшвидший спосіб, який ви знаєте, щоб вивчити німецьку? Ну, насправді за 2 тижні це дуже важко, дехто вчити мову роками. Тому що завжди поповнюється мова запас, тому на це потрібен досить довгий період часу. Так, в принципі, абсолютно радо вивчити якісь слова, щоб просто орієнтуватися, щоб просто казати знову ж таки «дякую», або «будь», або «як справу», або «як пройти», або «мені потрібно допомога, тому що я заблукав». Ось таке, в принципі. А так, найкращим методом, який є, щоб вивчити мову, це, в принципі, я вважаю, дуже потрібно поглинути саме у це от середовище. Середовище дає насправді дуже багато чого, воно дає таку трошки емоційну стряску, тому що люди з ним спілкуються українською. Потрібно навіть почати вже думати, як німець. Тепер будемо знати. Отже, ми або йдемо у місце, де є самі німці, вони спілкуються між собою, якісь розмовні клуби, або ж ми беремо квиточок і летимо до Німеччини і спілкуємось там, вчимо так мову.
Так, дякуємо вам. Бажаю вам гарного дня сьогодні. Бажаю, щоб у вас погода дійсно сьогодні налагодилась і було сьогодні тепленько. Кажу вам чус або фідерзин, як правильно сказати, щоб було приємно. Дякуємо вам за розмову, за такі новий словниковий запас, що ви нам сьогодні дали. Я думаю, нашим глядачам досить таки сьогодні буде актуально. Це дякуємо вам. Доброго дня. Телеканал Миколаїв. Скажіть, ви знаєте німецьку? Ні. Частично. Ну, а що, на вашу думку, слово «чус» означає? Чус? Так. Я теж не знаю. Німецьку? Німецьку. Ні, англійську знаю. Ну, а як ви думаєте, що таке слово «чус» німецьку? Чус? Не знаю. Чус вибирати по-англійськи. Є три варіанти, так? Планета, автівка і гаманець. Як ви думаєте, що це? Ну, думаю, що гаманець. Ну, дивіться, є, от, наприклад, три варіанти, так? Це дерево, так. Рослина або стовп. Як ви думаєте, що це? Дерево, рослина або стовп. Ну, пусть буде стовп. Скоріше, мусорне відро, можливо. Що? Що це дитське, так? Да? Дерево. Немножко похоже, так? Так, а варіанти ще? По-англійськи це школьник. І школьник, школьниця, де що таке зв'язано, да? Насправді жодний з цих варіантів. Чус з німецької це бувай. Чус це слово бувай.